Волонтери пропонують відвідувачам різноманітну продукцію, виготовлену власноруч. Людмила Чеховська розповідає, завдяки благодійним проектам на притулок для бездомних тварин уже вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. Цей аукціон поповнить скарбничку. Ми допомагаємо безпритульним тваринам. На сьогоднішньому розпродажі ми представили вироби ручної роботи. Також у нас дуже багато товарів котячої саме тематики, тому що ми зробили нашу благодійну акцію в рамках міжнародної виставки котів. І це є нагода для нас допомогти назбирати кошти на притулок. Поки що ми збираємо власними зусиллями. Хендмейдери з Тернополя, мати та донька Слівінські, також долучилися до благодійного проекту. Це дочка моя Тетяна Слівінська, вона займається вже багато років. Ми долучились теж до фонду благодійного «Вірні друзі», а я роблю натуральні продукти із фруктів і ягід, пастила фруктово-ягідна, то ми проведемо таку акцію, що 20% від нашого, скажімо, доходу буде фонд «Вірні друзі» перераховано. Тернополяни залюбки купують солодощі, аби підтримати братів наших менших. Хочемо допомогти друзям нашим меншим. Люди наші повинні більше допомагати тваринкам. Ну і повинні дуже бути багато притулків для тварин. Відвідавши благодійний вікенд, тернополяни поспішають на міжнародну виставку котів, яка у Тернополі відбувається вдруге. Тут представлено близько сотні пухнастиків різних порід. Це порода майкун, це ще котенятко, 10 місяців. Досить така дружелюбна, незважаючи на свої розміри порода. Вона не зря, ще її називають кото-собака. Вона як собака, ходить за власником, спостерігає, їй все цікаво. Вона досить така любознательна. Найбільший кіт України був від хвоста до носа 1,19 м. Тобто це, тому і вважається, одна з найбільших. Тобто вважайте, що в два рази більше має бути. Скільки вартує, наприклад, кошеня? В середньому по Україні може бути $500, $1000. Курильські бобтейли – це, в принципі, аборигенна порода. Вони відрізняються своїм характером. У них дуже живий характер, вони дуже компанійські коти, вони люблять бути в групі. А ще їхня особливість – це коротесенькі хвостики. Вони є досить новою породою, молодою породою. Вони є досить близькими до диких котів. Олена Балукова з Дніпра одного із своїх улюбленців вирішила подарувати дівчинці, яка перенесла важку недугу. Це маленьке кошеня буде передано дівчинці, яка була хвора на рак. Вона лікувалася і не мала можливості заводити ніякої тварини, бо лікарі заборонили будь-які алергени. Але вона звернулася по закінченню лікування на 1+1 на канал в проєкт «Здійсни мрію». І ми погодилися подарувати їй цього чудового, чарівного котика. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.